Маю для тебе запитання. Так. Кава чи сік? Я краще би сік, тому що кава бадьорить, а сік, він корисний. Добре, якщо ми говоримо про гранат, тоді сік чи глінтвейн? Глінтвейн з гранату, звичайно. Якщо взимку, якщо влітку, краще, мабуть, сік. Ось так. Для тих, для кого відкриття стало зараз, що буває вино з гранату чи глінтвейн з гранату, маємо корисний сюжет. Наша Наталя Чентелян підготувала і розказала, які ще страви, напої можна зробити із цього фрукта. Тож дивимося. Гранат – один з найдавніших та корисних фруктів на землі. Слово гранатус перекладається як «зернистий». В одному плоді може налічуватися до 700 зерен. За грецькою легендою гранат вважався королем усіх фруктів. Адже його віночок на маківці нагадував людям форму королівського головного убору. У сучасному світі гранат цінують за його мультикорисність. У складі ви знайдете і вітаміни В6, В12, В, Е, А і навіть клітковину. А ось гранатовий сік містить ще більше мікроелементів і органічних кислот, та ще й гемоглобін підвищує. Якщо ви п'єте склянку гранатового соку, дві склянки гранатового соку, гемоглобін у вас на 10 позицій не підніметься. Якщо вживати гранатовий сік періодично, це забезпечить вам захист від серцево-судинних захворювань. До речі, гранатовий сік доволі популярний серед вегетаріанців, адже в ньому міститься 15 амінокислот, що є саме в м'ясних продуктах. Шкірка фрукта теж багата на корисні речовини. Ось які: урсулова кислота, алкалоїди, залізо, цинк, кальцій, дубильні речовини. Гранат має потужні протизапальні властивості. Завдяки високому змісту все тих же понікологінів дослідження показали, що цей компонент зупиняє послідовні процеси та зміцнює імунну систему. Дорогоцінним скарбом є і кісточки гранату. Вони покращують роботу шлунково-кишкового тракту та відновлюють гормональний баланс в організмі. Кислуватий гранат корисний від лихоманок. Усі частини граната допомагають від перебоїв у серці, а солодкий гранат очищає нутрощі. Гранатові зерна використовують як мазь при злоякісних виразках і виразках у задньому проході – від зубного та вушного болю. Кому ж не можна гранати, так це діткам до року, людям, котрі мають виразку чи гастрит. Гранату навіть встановили пам'ятник в Ірані, а у Вірменію було випущено золоту пам'ятну монету в 500 драм. Якщо будете там і побачите символ гранату, обов'язково зробіть фото на згадку. Наталя Чентелян, Правда тут лайв. Друзі, а ми вам дякуємо, що ви переглянули це відео. Не забувайте поставити ось такий от лайк, написати коментар для того, щоб ми знали вашу думку. Ну і обов'язково підписуйтеся на усі наші сторінки у соцмережах. Це Instagram, Facebook і навіть Telegram. Ми будемо раді кожному з вас.